воротами. На ближню стійку. Алан Патрік, Бланко, Лещук робить рахунок 2-0. Зі стандарту забиває Шахтар на 37-й хвилині поєдинку. Пам'ятаєте, у першому колі 2-4 голів у ворота Чорноморця Шахтар забив після стандартів. Сьогодні знову стандарт. Практично всі футболісти зонно діють при стандарті у Чорноморця. Традиційно Олександр Бабич зонну оборону при стандартах використовує, але ось її проблема, що дуже часто хтось із футболістів атаки залишається сам.